Тим часом солдати військової частини номер 3039 знову вирушили на схід, аби підтримати їхній бойовий дух. Учнівське самоврядування 19-ї школи підготувало патріотичний концерт. Ініціювали концерт учні 19-ї школи. Вони звернулися до керівництва закладу, аби ті посприяли в проведенні їхнього виступу для військових. Таку завзятість схвалили. Відтак учні співали пісні, читали власні вірші та танцювали для бійців, які відправляються в зону антитерористичної операції. Ми хотіли би висказати всю свою благодарність, всю свою тепло, молитву, сказати молитву, яка захистила б наших воїнів від пулі, від незгод, від вражеских нападків, щоб у них було все спокійно, щоб служилось їм спокійно, і щоб війна, в кінці кінців, вже закінчилась. Возвращайтесь, ребята, з миром домой. Спасибо вам за мирне небо, за сонце, за покой. Ми хочемо, щоб ви поскорее вернулись і жили спокійною, мирною життю. Наразі на схід відряджають чергову групу хлопців. Вони поїдуть туди краще підготовленими, ніж попередні, завдяки набутому досвіду, каже старший офіцер-психолог військової частини номер 3039 Сергій Капітонов, який і сам повернувся із зони АТО. Вони всі настроєні по максимуму патріотично, вони всі відібрані, з ними проведена робота, вони готові, вони знають, яку функцію вони там будуть виконувати. Розуміння і добре відношення – найбільш необхідне військовим, говорить офіцер-психолог Капітонов. Адже саме заради майбутнього покоління вони зараз воюють на Сході. Тетяна Галус, Ігор Невідомський. Для «Об'єктиву».